Тише!
Давай!
Давай!
Thank you.
Спілкувайся, Міла, у складі Олімпії Голець. Переодевайся, Макс. Не стоишь.
Я Thank you.
Хорош, Маха, хорош! Ой, сзади, сзади! Да, без фула, тиша! Сытя, сытя, сытя! Пошли, пошли!
внимательно! Слава, Касимку, слава! Бар! И не уходи оттуда! Бар! Румян! Мокрый пиадин, мокрый! Румян! Голубов! Центральный защитник, Румян! Максик, ближе, Макса! Максик! Саня! Замість
Олександра Шевченка, відправити номер 9, на полі з'явився Григар Патимян, номер 67. Yeah.
Бога! Поїхали вам тут, на нашому стадіоні.